Ну і в другому поєдинку сьогоднішнього ігрового дня зустрічаються Івано-Франківська Галія та Коломийська Фурнітура. Ну і я думаю, за вивіскою, за тими парами команд, які зустрінуться саме у програмі 9-го туру, ми з вами безпосередньо зараз будемо спостерігати за центральним матчем. Конкольняк, давайте познайомимось також із складом їхніх сьогоднішніх суперників, гравців Коломийської Фурнітури. Після цієї атаки, удару виконання капітана Коломиян Гаврилюка, в стійку він влучає в цьому епізоді. Ну, враховуючи попередній поєдинок, тим часом вихід віч на віч. Гаврилюк обігрався в цьому епізоді із Ковальчуком. Вже швидка контратака, удар по воротах у виконанні Владислава Блонського і рятує в цьому епізоді свою команду Кіф'як. Тим часом 4 хвилини у нас вже зіграно в першому таймі, поки що 0-0 і ось удар. Ну і один фол уже в пасиві в Галії в стартовій 15-й хвилинці. Зараз момент у Гнатюка, його вихід віч на віч. З'явився у нас на паркеті Кукуруць на Блонського. Тут Шевченко намагався 1-1 Камрадського обіграти, не вдалося йому це. Данищук, була можливість Данищука пробивати, віддає він ще далі на Ковцуна. Ну і вже там дістається гравцям Галії від їхнього капітана, від Євгена Борсука. Зараз черговий удар Блащука. Гаврилюк віддає на Ковальчука, Ковальчук пробиває, знову Борсук, вдало. Блонський відзначився, Владислав Блонський двічі відзначився в тому матчі. Зараз може бути небезпечно. Класна комбінація, триходівка в виконанні футболістів Фурнітури, яка завершується ударом по воротах. Кукуруць на Гореня, удар по воротах у виконанні Сем'янчука. І рахунок в матчі у нас відкрито. Ярослав Сем'янчук відзначається забитим м'ячем за 6 хвилин 21 секунду до завершення часу першого тайму. Єдиноборство Сем'янчуку, його партнер по команді. Знову зараз Сем'янчук відкривається під цей пас. Ковцун. Чисто відібрали м'яч Ковцуна, пробиває Сем'янчук, але вдало грає Кіф'як. В футзалі, ну як би там не було, Сем'янчук вирішив пробити, і це було далеко не найкраще його рішення. Зараз знову помиляється, цього разу у нас вже 10-й номер Фурнітури. Ну але разом з тим, друзі, згадуємо, що в першій половині першого тайму чимало своїх моментів створили футзалісти Фурнітури. Ось зараз ще один із них. Призові сходинці турнірної таблиці після 8 поєдинків. 5 перемог, 1 нічия та 2 поразки підопічних Романа Миронюка. 23 м'ячі забито, 22 пропущено. Зараз можливість Гаврилюка для того, щоб зрівнювати рахунок. І робить це 15-й номер Коломиян, справжній капітан у виконанні коломийських футзалістів. Зараз знову Сем'янчук з м'ячем, Сем'янчук забиває і робить дубль. Трансляцій усіх матчів ми закликаємо вас підписуватись на YouTube-канал «Івспорт». Зараз небезпечний момент, тому закликаємо вас періодично переглядати веб-сайт Івано-Франківської обласної асоціації футзалу. Зараз удар по воротах. За 4 хвилини і 12 секунд. Дещо розтягується у нас раз саме через надмірно велику кількість кутових і аутів. От зараз знайшов своє місце. Дуже чітко пояснив це арбітр зустрічі Блащуку. Павлюк, який мало сьогодні у нас ігрового часу провів, зараз з'являється і помиляється. Вихід 2-1 у Коломиян, удар по воротах все того ж таки Ковальчука. 2 хвилини і 40 секунд до завершення часу другого тайму. Зараз невдала передача, можливість для контратаки у Галії. Точна передача на Павлюка. Ну і цілком можливо, що у нас сьогодні обірветься переможна серія. Однорук вже міг закривати у нас, я думаю, сьогоднішній поєдинок у випадку результативного і точного удару. Блонський опинився на паркеті, порушення правил не було. Є можливість для того, щоб Коломиян зараз зрівняти рахунок. Це і відбувається, зрівнює у нас рахунок за 42,5 секунди до завершення матчу. Блащук віддав на Ковальчука, Ковальчук Блащуку м'яч повертає. Ну і до кінця ми не знаємо, як цей поєдинок таке завершиться. Удар по воротах від Блонського, удар невлучний. Ну і 3-2, друзі, 2-2, перепрошую, звичайно ж. 2-2 завершується у нас матч між Галією та Фурнітурою. Класний поєдинок. Давайте ще раз авторів забитих м'ячів згадаємо. Дубль в складі Галії від Ярослава Сем'янчука.